Всім знову привіт зі Львова. Доброго мене дня. Звуть Сергій Нагорний, а ось це Євген. Євген виклився допомогти мені показати деякі комплекси. Пам'ятаєте, я в інстаграмі писав і на ютубі писав, що друзі, хто з вас мешкає або там робить ремонти в новобудовах Львова, напишіть, покажіть свої квартири. На жаль, таких людей було небагато. А Євген є рієлтором, який знає фактично, мабуть, всі новобудови Львова, так? Каже, що добре знає Львів. Отже, подивимось. Отже, я вирішив, що дійсно буде, мабуть, цікаво і корисно поспілкуватися з ним. І ми сьогодні прогуляємо по декільком комплексам. Ти взагалі як? Львів'янин народився? Ні, я з Тернополя. З Тернополя? Так, цікаво. 7 років тому переїхав сюди у Львів навчатися, вже тут залишився, освоївся, працюю, планую тут проживати і надалі. То ти знаєш всі новобудови Львова? То буде голосно сказано, що всі, але ну, все нереально знати, але більшість знаю. Сьогодні, бачите, така типова львівська погодка, як же ж у Львові, то і не без дощу, тому огляд будемо робити під парасоль. Це у нас за спиною комплекс, який називається Софіївка. І по назві можна було б подумати тим, хто проживає в Києві або в передмісті, що ми на Софіївській Борщагівці. Але ні, ми все ж таки у Львові. І я так подивився на мапі, ця місцевість якось називається Софіївка. Колись називалась, так. Колись була популярна назва Софіївка. Сам район це називається Новий Львів. Він відноситься до Сахівського району. Софіївка – це комплекс від забудовника, який називається ТВД. ТВД. У них єдиний комплекс, наскільки я розумію. Це такий найпопулярніший їхній об'єкт, багатоквартирний. Хіба у них багато об'єктів? Я думав, що у них є тільки один. Ні, вони ще будували студентське містечко Українського католицького університету. УКУ, славнозвісне, це вони також доклали зусиль. Тут на Луганській неподалік це є офісні приміщення. Ще кілька об'єктів це є житлові будинки, хоча вони такі не є дуже великі і популярні у Львові. Вони також будували. Була реконструкція от за їхньої участі також. Софіївка. Чому ми сюди приїхали? Наскільки я знаю, доволі популярний комплекс. Він продовжує розбудовуватися, люди купують, люблять його. Які тут переваги у нього? Чому, власне, він популярний? Ну, насамперед, популярний через локацію. Якщо навіть оглянути зараз, то сама вулиця і самий цей район Львів, він є досить зелений. Локація, якщо брати мірки Львова, це є доволі близько до центру. Знаходиться тут 3 парки. Це все у пішій доступності. Якщо говорити про добирання інфраструктуру, то в кінці цієї вулиці, ми зараз знаходимося на вулиці Угорська, знаходиться трамвай, який прямо спускається в центр. Ага, тобто, це ось той Сихівський трамвай? Так, Сихівський трамвай, який запустили відносно недавно. І він по прямій буквально 4-5 зупинки, ми знаходимося вже в центрі міста на площі Соборній. Бо я сюди їхав автобусом теж з центру і їхав я десь півгодинки. Комплекс взагалі закритий чи відкритий? Можна заходити спокійно, тобто немає такого, що там тільки лише для мешканців. В'їзд, звичайно, що шлагбаум піднімається, в'їжджають лише мешканці. Ми можемо спокійно зайти на комплекс, пересуватися. Чим цікавий саме цей будинок? Він знаходиться на території колишнього заводу. Завод, який виробляв електроприлади, він був один з найбільших в Радянському Союзі на території України. Він виробляв прилади для військових, зокрема. Це електрозапчастини були для підводних човнів і для ракет. І вони тут виготовлялися під грифом «секретно». До сих пір не дуже відомо, що саме тут робилося. Тут дуже була розгалужена і велика система підземних комунікацій, бомбосховищ підземних. І що тепер зараз з ним, в якому вони стані, мало хто знає про це. Ось ми потрапляємо вже на територію. Я бачу, що приїжджі частини тут вимощені такою бруківочкою. Тротуари плиточкою, є обмежувальні сфери, щоб не паркувались на поворотах, наприклад. Хоча я от одразу вже бачу, що це ще той комплекс, в якому не реалізована концепція. Двір без машин, машин тут достатньо. І парковка, власне, стандартно навколо дитячого майданчика по центру, вздовж будинків. Будинки виглядають достатньо новими. Це всі будинки було 17-18 рік здача, цей 19-му, цей навпроти. Минулого року були здані будинки, другий квартал. Ага, тобто ну, відносно новий комплекс так. Все ж таки. Він ще досі будується, тобто є секції, які ось позаду цієї будуються. Тобто ще буде багато чого збудовано саме в цьому житловому комплексі. Тут підземні паркінги,
розташовані. Судячи по тому будинку вдалині, то будинки будуються по монолітно-каркасній технології, так, але так. Стіни заповнюються із цеглою червоною. Так. І утеплення, я читав, все пінопласт. Тут пінопласт, тут пінопласт. Комплекс позиціонується як комфорт-клас. Так, комфорт-клас. Тут можна звернути увагу, що дуже багато камер всюди знаходиться на території будинку, на всіх стовбах практично. От я багато читав, і мені жителі, мої друзі, хто тут проживає, кажуть, що на рахунок безпеки, тобто що камери всюди, інколи навіть читав, що тут була табличка, от на вході ми проходили, що можна відвідувати там спортивні майданчики і дитячі лише для мешканців будинку. По газонам тут ходити не можна, хоча газони доволі симпатичні, такі видно, що ними займаються. Ну, я думаю, що ми все ж таки ризикнемо зайти на спортивний майданчик, на дитячий. Бавитись там не будемо, але ось такі тут агрегати стоять. Не найдешевші, ну такі непогані. Зона така більш спокійна для того, щоб посидіти на лавці, подивитися на ялиночку посередині. Вигул собак заборонено. Ну і ця секція вже дитячий майданчик. Тут пісочниця, горочки, гойдалки, все на прорезиненому покриттю. Фасади комплексу, звичайно, на любителя. Я до любителів ось таких різнокольорових не відношусь. У нас, звичайно, багато є любителів, яким хочеться, щоб воно таке було яскраве. Кондиціонери, на жаль, так, відкриті. Так, відкриті, висять вони, в принципі, намагаються їх так рядочками якось вішати все ж таки. Не зовсім хаотично, але тим не менш вони нічим не прикриті. А з цього боку я взагалі не бачу кондиціонерів. Можливо, вже тут заборонили або не на іншій стороні. Так? Можливо. І от те, що я кажу, мені не подобається, коли у дворах роблять ось такі пішохідні переходи, прям проїжджа частина, тротуари, заниження. Класно, коли двори вони повністю інклюзивні, повністю для людей облаштовані. Ну, автомобілі тут просто тихесенько пересувається. По жовтій газовій трубі ми теж можемо здогадатися, що будинок газифікований. Опалення тут, мабуть, як і в більшості новобудов. Індивідуальне, тобто індивідуальне. А це заїзд в підземний паркінг. От що класно у львівських новобудовах, комфорт-клас, бізнес-клас, ну фактично у всіх є підземні паркінги. Це приватна школа КМДШ, єдина у Львові. Я знаю, що їх ще, здається, 3 чи 4 в Києві. Тобто це така мережа приватних шкіл. Креативна міжнародна дитяча школа. З повивленим вивченням англійської мови. От забудовник от, на території комплексу її збудував. Тут є дитячий садочок і оця, ось ця школа. Відповідно, ці секції він також будує. Тут здача в 23-му році планується. Ну, я вам скажу, не знаю, яке там навчання. Здогадую, що все там дуже добре. Але дизайн, архітектура класна. Реально виглядає дуже сучасно. В цьому плані, звичайно, якщо мешканці можуть собі дозволити віддати дитину в цю школу, то їм, звичайно, дуже-дуже зручно вийти з будинку і одразу в школу потрапити, та ще й в таку класну. Будівництво іде, якщо хтось хвилюється, що під час війни все стоїть, то ні, у Львові якраз будівництво продовжується, і я на власні очі бачу і чую робочих. Минулого року був зданий цей будинок. Так. Просто я дивлюся, що дитячі майданчики тільки-но-тільки ставлять. Так, вони тут ще облаштовуються. Ну, загалом якихось проблем з дачею, тобто тут забудовник старається завжди вчасно все здавати і... Як у нього та в цьому плані репутація? Та, тобто репутація він плюс-мінус хороша. Здає вчасно. Вчасно, так. Тобто якось проблем таким, що там на рік-два якісь були затримки, тут не було жодного разу. Вже можна побачити, вже якась комерція там діє. На сайті вказано, що тут планується 11 будинків, поверховість 6, 8, 10. Я якось поки що бачу переважно 10. І 8. Перший будинок – це 8, да? А 6? Шість є секції, здається, отут будуть нижні на 6 поверхів. То тут із інфраструктури, по суті, є школа, є комерція на перших поверхах, де є магазинчики, кав'ярні і так далі. Щось ще тут є? Тут ще є дитячий садочок. Це спортивні стадіони, це школи. Це школа, це і так. Дивлюся ось на цей будинок попереду, і він мені, знаєш, що нагадує? Кольоровий? Семицвіт. От щось схоже по дизайну.
велопарковочка. Так, як ми говорили, що кондиціонери на цю сторону тут виходять. Ага. Ну, значить, хоча б таким способом спробували всіх організувати, щоб вже вішали на один бік, а не розвішували з усіх боків. А от, власне, і дитячий садочок. Він теж приватний, да? Я так розумію. Такий невеличкий і прибудований фактично до одної з стін будинків. Ось в цьому першому будинку перший житловий поверх, фактично другий, вони мають тераси. І там собі зробили різний інтертеймент. Тут ще, що дуже добре, що зробив забудовник, це от в кожний вхід в під'їзд є можливість з коляскою під'їхати. Ну, не лише сходи, а пандус, так він так. Ну так, так. Називається. Ну, пандуси то взагалі обов'язкова річ, якщо вже немає можливості зробити без сходинок під'їзд. Ну тут такий достатньо рівний нормальний пандус. Хоча в ідеалі, щоб їх не було, а просто були під'їзди прямо з землі. Ну там в деякі були входи з рівня землі, а в цьому будинку не вийшло. Але круто те, що водостоки просто спрямовуються одразу в каналізацію, нічого не лється сюди на тротуар. Те, чого ти не помічаєш, коли його немає, от зараз йде дощ і все нормально. А якби було зроблено по-іншому, то ми, в нас могли б бути вже мокрі ноги. ЖК Софіївка будується в Сихівському районі. Ось Львів, ось район Сихів, це той самий радянський панельний район. Ну, а Софіївка будується вже в місті, яке називається Новий Львів, або от Софіївка, власне. Це ближче до центру міста. Із особливостей локації, ну, ми бачимо, що тут є багато новобудов, а значить, що це була така промислова зона. А промислова зона у нас зазвичай знаходиться біля залізниці. І по цій залізниці, здається, все ще щось проїжджає. Із інфраструктури тут ще на території самого ЖК знаходиться школа, яку ви бачили, дитячий садочок також, але це приватні платні. Якщо ми шукаємо щось комунальне, то, скоріш за все, ось це школа-садок Софія. Хоча я можу помилятись, і це теж приватна школа. І ось тут ми бачимо ще одну КМДШ. Із продуктових магазинів тут лише невеличкі супермаркети, близенько, продукти, різні магазинчики. Якогось великого торгівельного центру я не знайшов. Ну і з медичних закладів є амбулаторія спини, є комунальна 8-ма міська клінічна лікарня. Ну, а найближча зона зелена, де можна погуляти, це ось ця локація. Мабуть, це Снопківський парк, в якому розташований стадіон Україна. Для того, щоб доїхати від ЖК Софіївка до центру Львова, знадобиться в середньому від 14 до 30 хвилин в ранкову годину пік. Існує три шляхи і ось такий на сьогоднішній день найшвидший. Спочатку все плюс-мінус нормально, ну але вже на півдороги до центру починаються затори і пробочки. Якщо їхати громадським транспортом, то нам пропонується пішки дійти до зупинки і проїхати 53-м автобусом до центру. Або ось інший варіант на 8-му трамваї, також можна доїхати. В середньому дорога займе 36-37 хвилин. Я сходив у відділ продажу, поговорив з менеджером і ось вам нова актуальна інформація. Будиночки, які зараз продають, це 6-та і 7-ма черга. 6-та тут 10-поверховий, по-моєму, будиночок, а тут вже от є секція 8 і 6-поверхова. На відміну від попередніх будинків, тут забудовник все ж таки вже робить двір без автомобілів. Він тут буде повністю з майданчиками, з озелененням, а автомобілі будуть паркуватися тільки в підземному паркінгу. Також, на відміну від попередніх будинків, тут вже будуть корзини під кондиціонери. Забудовник розвивається. Ось дивіться на картинках, як то все має виглядати. Також мені подобається, що тут перемінна висотність, особливо ця 6-поверхова секція. Із квартир там, звичайно, не так багато залишилося в 6-й черзі, яка, здається, як мені сказали, в грудні цього року вартість одного квадратного метру на сьогоднішній день 39 тисяч 700 гривень. Це якщо повна оплата. Якщо з розтермінуванням,
то ще плюс 1000 гривень. Ітого буде 40 700. При розтермінуванні йде прив'язка до долару по курсу Газбанка. На сьогоднішній день вона ось 39 600. Точніше, 39,6. Ліфти будуть турецькі. Паркомісце коштує 14 тисяч доларів. Можна теж розтермінування взяти. І тоді це буде 15 тисяч доларів. Ліфти спускаються в паркінги. По комплектації всі стіни штукатурять, роблять стяжку підлоги. Висота стелі 2,85, якщо без стяжки, якщо зі стяжкою, там щось 2,77 залишається. Газовий котел встановлюють, розводку опалення, а от воду і електрику вже самостійно треба розводити. Власне, і все. Сьома черга відрізняється, по суті, тільки часом здачі. Це вже весна наступного року, тобто десь через 10 місяців обіцяють добудувати. А по ціні вона така ж сама. Квартири коштують від 39 700 за метр. Але там вже є варіанти з меншою площею. Наприклад, ось такі, 68 квадратних метрів. Дуже непогане планування, як на мій погляд. Ну і теж підземний паркінг, все як попередніх. Підсумовуючи, в цілому комплекс, на мій погляд, непоганий. Звичайно, є претензії у мене до зовнішнього вигляду, там кольори, перші будинки, кондиціонери висять, запарковані подвір'я, але в цілому буває значно-значно гірше. І враховуючи те, що всі ці помилки забудовник вже врахував і в наступних чергах того не буде, це добре. Класна школа на території, класний дитячий садочок. Так, вони приватні, так вони будуть коштувати, мабуть, немало. А, до речі, ще забув сказати, комунальні платежі для мешканців 6 гривень за метр. Ну, це ціна дуже така приємна. Не знаю, чи у Львові так завжди. Ну, це одна така з найдешевших цін. В середньому це 7 гривень за метр, 8 гривень за метр квадратний. Бо в Києві за 6 вже дуже важко знайти, особливо в новобудовах. Достатньо акуратна територія. Мені подобається, що комплекс не закритий, що туди можна спокійно зайти, прогулятися. І якщо ти будеш щось робити погане, то тебе знайдуть по камерам. Та й все. Камер багато. Так, мені якраз менеджер розказував, що нещодавно в паркінгу вкрали самокат, то його вже за півгодини знайшли і вичислили. Дійсно, вартий уваги комплекс. Якість будівництва ніби непогана. Звичайно, хотілося б ще побачити всередину. Але немає часу, йдемо до наступних. Так що, якщо вам сподобалось відео, то підтримайте, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Пишіть, в які комплекси ще відвідати. А якщо ви щасливий мешканець якогось крутого комплексу у Львові або в інших містах, пишіть мені, запрошуйте, я із задоволенням приїду. Побачимось в наступних відео. Дякуємо Євгену. До побачення. Ми поїхали в інші комплекси.